Привіт усім! Як завжди у цій порі, з вами «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про снід. Снід атакує. Медики констатують, що кількість хворих невпинно зростає. На сьогоднішній день ВІЛ-інфекція відноситься до хронічних інфекційних захворювань, які прекрасно зараз піддаються лікуванню. Тобто це не є вироком. Ми десь порівнюємо інколи з цукровим діабетом, коли людина, постійно маючи підвищені рівні цукру в крові, повинна приймати цукрознижуючі препарати тим чи іншим шляхом. Так само про ВІЛ-інфекцію. Якщо вона виявляється, ми проводимо відповідні обстеження, призначаємо, підбираємо відповідну схему лікування, відповідні препарати, які підбираються індивідуально. І людина приймає так звану антиретровірусну терапію, тобто це противірусні препарати, які діють на вірус імунодефіциту людини. Це лікування є пожиттєвим і дозволяє людині жити, скільки, як кажуть, дав Бог, не хворіти. І якість, звичайно, життя залишається на високому рівні, так само, як і у людей, які не є інфікованими. На жаль, де ріст захворюваності, і з кожним роком ця кількість зростає. Що стосується статистики, на сьогоднішній день на обліку в центрі СНІДу перебуває 1147 осіб. З них близько 500 вже в стадії СНІДу, тобто це є термінальна стадія захворювання. Що стосується летальності, тобто смертності, за період спостереження за епідемією в нашому регіоні вже померло 450 осіб від СНІДу. Тому що ми мали еру до антиретровірусної терапії, так званої, коли ми не мали чим лікувати пацієнтів і, звичайно, були безсилими в боротьбі. Наразі ситуація змінилася і ми маємо важелі впливу на цю хворобу. Ми маємо ріст захворюваності серед групи у віці від 15 до 24 років. Це дуже серйозно, тому що ми розуміємо, що це є десь і неповнолітні, та від 15 до 18 років, так, і молоді люди, фактично таке. Люди працездатного віку, молодого, наше майбутнє, так? І бачимо, що зростає кількість ВІЛ-інфікованих серед цієї групи. Я завжди, коли десь маю можливість виступити чи дати якесь інтерв'ю, акцентую на тому увагу, що все-таки треба посилити і освітні заходи, і десь соціальний супровід в тому, щоб закликати тестуватися молодь на ВІЛ-інфекцію. І десь ми навіть зараз обговорюємо такі проекти з благодійними організаціями про те, що вони мають швидкі тести безкоштовні, так, і десь почергово, згідно такого розробленого плану, провести тестування учнів 10-11 класів, учнів ПТУ, інститутів і так далі, щоб, власне, молодь обстежити і знати, що робиться. Тому що, насправді, я думаю, що там є серйозні проблеми. Чому вони виникають? Ми бачимо, що зараз щодо споживання ін'єкційних наркотиків змінилася ситуація. Якщо раніше вживали їх ін'єкційно, так, і це було основним шляхом, то зараз молодь вживає таблетовані форми наркотичних речовин чи інтраназально, так звано, через ніс, так? І внаслідок вживання наркотичних речовин йде розгальмовання поведінки і незахищені статеві контакти зростають. Власне, з цим ми пов'язуємо ріст захворюваності. На рахунок росту захворюваності, на рахунок навіть шляхів передачі, там ми маємо зміну такої цієї картини, тому що залишається і побутує думка серед суспільства, що на ВІЛ-інфекцію хворіють тільки люди з груп ризику, а саме це чоловіки, що мають секс з чоловіками, споживачі ін'єкційних наркотиків, люди комерційного сексу. Але я щороку вже акцентую на тому увагу, що давно вийшла інфекція за межі груп ризику. Тобто зараз йде поширення серед загального населення і, зокрема, в першу чергу статевим шляхом. Якщо 10 років тому статевий шлях складав всього там 18-17%, то за останніми даними він складає вже 73%, а споживачі ін'єкційних наркотиків – це всього-навсього 15-17%. Тобто, як ми кажемо, пішов вірус імунодефіциту в маси, в загальне населення, і в основному зараз це є статевий шлях інфікування.
В залежності від стадії хвороби є відповідна класифікація тих проявів. Так? Якщо на перших стадіях це може бути просто збільшення периферичних лімфатичних вузлів, коли, наприклад, виникає так званий гострий ретровірусний синдром, це протягом перших 2 місяців від попадання вірусу в організм людини, це може клінічно проявлятися банальним болем в горлі. Так? Люди часто думають, що це є ангіна, так званий тонзиліт. Підніматися температура, слабість. Що характерно, навіть без лікування ці всі симптоми проходять. Як правило, в такій стадії ми нікого не виявляємо, тому що ніхто, ну, скажімо так, не думає, коли біль в горлі з'являється, що це може бути початок ВІЛ-інфекції. Та? Тому дуже рідко ми виявляємо на таких стадіях пацієнтів. Це може бути тільки під час вагітності, ми виявляємо на перших стадіях, все-таки бувають випадки, і коли тестуємо донорів, тому що донори зобов'язані тестуватися, так, то виявляємо їх на перших стадіях. Що стосується інших клінічних проявів, це може бути грибкове ураження нігтів, це може бути так званий геопорізуючий лишай, порізуючий герпес, який також вже є, характеризує другу стадію захворювання. Це може бути грибкове ураження ротової порожнини. Вже на пізніших стадіях це, звичайно, і туберкульозна, і поширеніша форма інфекції, так? Різні менінгоенцефаліти, так звані запалення головного мозку, і безліч інших захворювань, тобто, щоб не перераховувати. Дуже часто на практиці ми стикаємося з тим, що, наприклад, людина має чи бронхіт, чи пневмонію, запалення легень протягом року, там, двічі, тричі. Це мусить насторожувати суспільство, тому що якщо людина протягом року та хворіє так часто, так? То однозначно це також є одним з клінічних проявів, щоб тестуватися на ВІЛ. Тестуватися на ВІЛ можна і анонімно, тобто не називаючи своїх паспортних даних, конкретного місця проживання і таке інше. Це є цілком реально і прописано законодавчо, так? І нагадати, що все-таки лікарі, які не дають до тесту так зване консультування перед тестуванням, вони не мають права поширювати інформацію про те, хто тестувався, який результат тестування. Тобто ми дотримуємося конфіденційності, тому що за розголошення даної інформації несемо кримінальну відповідальність. І, власне, коли вже результат є готовим, то може його забрати тільки та людина, яка проходила тестування. Тобто інша людина, родич, чи чоловік, чи дружина, чи діти, чи сусіди, вони не мають права, ми не можемо видавати результат незалежно від його, скажімо, значення, чи він є негативний, чи позитивний, не маємо права, тільки людині, яка пройшла тестування. Вірус імунодефіциту людини, він вражає імунну систему, тобто ті захисні сили організму, які чинять супротив різним інфекціям. І, власне, від вірусу безпосередньо ніхто не помирає, так? А чому відбувається летальність, так? Чому люди помирають? Тому що рано чи пізно, через деякий час, вірус руйнує імунну систему, організм стає беззахисним перед різними захворюваннями, і ми бачимо, що одномоментно одна людина має починає хворіти безліч різних захворювань – бактеріальних, вірусних, грибкових і так далі. І тому вже, скажімо так, на фоні того беззахисного організму, організм не має сили боротися з тими захворюваннями і, власне, відбуваються летальні наслідки, якщо вчасно не лікуватися. Зустрічаємося часто з тим, що бояться і надавати допомоги інші медичні працівники, і контактувати, чи в сім'ях, якщо є ВІЛ-інфіковані. Я хочу нагадати, що в побутовому житті ВІЛ-інфіковані люди є абсолютно безпечними, тому що вірус не передається ні контактно-побутовим шляхом, ні повітряно-крапельним шляхом. Говорячи про шляхи інфікування, це можливо тільки статевим шляхом, коли є незахищені контакти, так званим парентеральним, тобто через кров, а найчастіше це відбувається при вживанні ін'єкційних наркотиків, так, і від матері до дитини. Інших шляхів не існує, тому в побуті люди абсолютно є безпечні. Що стосується захищених статевих контактів, презерватив стопроцентно не захищає, тобто ми не маємо стопроцентного захисту, не можемо бути впевненими, але однозначно рекомендуємо, тому що він значно знижує, десь приблизно складає 94-95% цей захист, так, не стопроцентний, але окрім того, що він захищає від інфікування вірусом імунодефіциту людини, йдемо ще про інший захист від
інфекцій, що передаються статевим шляхом. Це також такі серйозні захворювання, як вірусні гепатити Б і С, венеричні захворювання, є певний перелік. Тому використання презервативу обов'язково, якщо ми дбаємо про своє здоров'я. Перший момент профілактики – це самому бути обізнаним щодо свого ВІЛ-статусу. Тобто ми завжди закликаємо всіх пройти тестування, хоча б раз в рік проходити його, тому що по життю ми стикаємося з різними ситуаціями. Десь є по стоматології, якісь оперативні втручання, немає ніде гарантії, тому що це все є ризики. Тому знати свій статус, як кажуть, ти маєш інформацію, ти озброєний і ти знаєш, як діяти далі. Тобто маєш можливість отримувати допомогу медичну, якщо вона буде необхідна. Що стосується дійсно так от в повсякденному житті, це більше вже за кордоном давно така побутує практика, коли люди зустрічаються чи планують вступати в шлюб. Нікого не здивує, що пара звертається, щоб протестуватися, тому що планують, звичайно, і діток, так, і щоб знати свій ВІЛ-статус. У нас це так ще менш поширено, ще так не досить часто, хоча вже зустрічається, тому також закликаємо молодих людей знову ж таки тестуватися. Якщо статус людини невідомий, так, то звичайно 100% рекомендуємо використання презервативів. Хоча також аналізуючи от ситуацію, в тому числі фінансово зараз в країні, ми розуміємо, що це ж звичайно молоді люди в першу чергу, та які можливо ще не мають такого заробітку і доходів. Якщо оцінити, що презерватив, пачка тих презервативів коштує в межах там 100 гривень, звичайно, що це є серйозні гроші там для підлітка, для школяра і так далі. Тому надіємося все-таки на і на благодійні організації, десь що державні якісь закупівлі, щоб все-таки в місцях масового відпочинку молоді, так, щоб все-таки це було доступно, безкоштовно, і щоб мали можливість використовувати той захист. Ну, як завжди, на сам кінець рецепти краси. Хочете розбавити сірі зимові будні? Завітайте на яскравий макіяж. Доброго дня! Мене звати Джейн і я візажист. Сьогодні в нас така чарівна модель Христя. І ми будемо обговорювати тенденції в макіяжі осінь-зима 2018-2019. Однією з основних тенденцій цього сезону будуть яскраво-червоні губи. Не просто червоні, а лакові губи. Саме такі сьогодні ми і відтворимо. Ми підготували шкіру моделі. Опрацювали, нанесли легкий тон, підкреслили рунанками, опрацювали брови максимально натурально, так те, що нам і потрібно. І тепер перейдемо до макіяжу очей. Для макіяжу очей ми використаємо максимально натуральну палітру. Під бровку нанесемо світлу тінь, яка візуально припідніме нам найвищу точку, і розташуємо. Аналогічно так же само відтворюємо на іншій брові. Для рухомої повіки ми використаємо тіні з пігменту, які дадуть нам легкий бронзовий ефект. І гарненько розтушуємо. Розтушовуємо не тільки кутик, розтушовуємо і біля носика, втушовуючи легесенько в брову на початку. Таким чином ми робимо погляд більш глибокий. На нижню повіку нанесемо також таку бронзову тінь, для того, щоб зробити доволі таке глибоке око, очне яблуко збільшити, але без яскравих акцентів. Тепер в центр на рухому повіку на очне яблучко ми підсвітимо його чуть-чуть світлішим тінтом. Наносимо плоскою кісточкою і можемо зробити такими похлопуючими рухами, зафіксувати на око. Тепер поглиблимо в місцях, де хочеться нам більшої глибини і розтушуємо.
наш образ завершений. Такий образ ми можемо використати для стримного одягу в повсякденному житті, а також для більш святкового виходу з доповненням якимось яскравими аксесуарами. Що ж, наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.